Друзі, мої вітання. Інформаційний день на п'ятому каналі стартує. Ми починаємо свою роботу. І сьогоднішній день знову багатий на події. Сьогодні впродовж ефірних годин ми будемо обговорювати і міжнародний економічний форум у Давосі. Там виступають українські політики, виступали українські політики. От які заяви були зроблені, як вони комунікували, про це будемо говорити в інформаційному дні. Також будемо аналізувати резолюцію ПАРЄ, яку сьогодні проголосовано щодо ситуації в Керченській протоці в Азовському морі. Ну і звичайно, велика увага ЗМІ прикута до ще однієї події – це оголошення вироку колишньому президенту України Віктору Януковичу. Сьогодні вранці, 24 січня, в Оболонському районному суді почали оголошувати вирок. І ця подія триває. І зараз в полі вікні, в паралельному вікні, ви бачите, як відбувається сам цей процес. Звичайно, наші редактори слідкують за тим, що відбувається в Оболонському районному суді. Ну і як тільки ми дійдемо до фінального слухання цього вироку, бо обов'язково будемо показувати це в прямому ефірі, якщо це, звичайно, станеться сьогодні, тому що матеріалів справи дуже багато. Я лише нагадаю, що Віктора Януковича звинувачують у державній зраді. І про це ми будемо говорити в першій нашій годині інформаційного дня. Григорію Мельченко, народний депутат України, 1-6 скликання у мене в студії. Пане Григорію, доброго дня. Доброго дня, пані Бачите, Ларисі. Скільки багато сьогодні подій, які варті уваги, але вирок Януковичу, це, мабуть, знаєте, така дуже знакова буде подія для українців, тому що проаналізувати постать Януковича в українській новітній історії – це постать з таким темним ореолом дуже. І революція 2004 року, і революція 2013 року, і прізвище Януковича там зіграло не останню роль в цих революціях. Стало пусковим механізмом, скажімо так. Пані Ларисо, ви розумієте, от важко утриматися від емоційних, моральних і політичних оцінок. Я це залишу експертам в кавичках і без кавичок на цю тему, яку я сьогодні наслухався відносно зачитування вироку суду. Я постараюся максимально стримано, але виключно в рамках юриспруденції. Я слухав зачитування вироку суду і просто про себе радувався. Там перераховані були докази, які підтверджували вину Януковича, які мною були направлені в Генеральну прокуратуру і Службу безпеки України, я вам показував, ще 7 березня 2014 року. Прочитайте просто ви заголовок. А хто отримав це ваше подання? Керівництво Служби безпеки, голова Служби безпеки Наливайченко. І Генеральний прокурор Махніцький. І це був 2014 рік? Це був березень, 7 березня 2014 року. Коротко, офіційна заява про вчинення президентом Російської Федерації Путіним та вищим політичним військовим керівництвом Російської Федерації у змові з Януковичем злочинів проти миру, безпеки, людства та міжнародного правопорядку. На вашу юридичну оцінку, наскільки ця справа є юридично вивіреною? Тому що це важливо для того, щоб вона лишалася в архівах такою? Ну, ось буду говорити з юридичної точки зору. Оскільки порушення кримінального провадження почалося з цієї моєї заяви, то скажу одну річ. Ну, Юрій Луценко інколи отримав від мене критичні зауваження по деяким конкретним кримінальним справам, тому в мене за плечами понад 10 років слідчої оперативної роботи, а він не має юридичної освіти. Але от за цю справу я просто по-чоловічому хочу подякувати і через ваш ефір потиснути йому руку. Бо спочатку, коли починав цю справу Махніцький, вона практично з місця не зрушувалася. Потім генеральний прокурор Єрема, потім Віктор Шокін, генеральний прокурор, з яким я ще працював слідчим в середині 70-х років. І от коли прийшов генеральним прокурором не Юрій з захфаком, Юрій Луценко, от парадокс, справа була завершена і направлена в суд. Але хочу зауважити, хто-то кричить, а чого так довго? Да люди добрі, майже 2 роки, 20 місяців йшло слухання справи в суді. І зараз зачитують вирок. Так ось, з юридичної точки зору, відхиливши в сторону моє моральне і політичне дуже негативне ставлення до колишнього кримінального зека, тричі судимого за насильницькі корисливі злочини Віктора Януковича і колишнього агента КДБ СССР, так,
з юридичної точки зору, оця справа, оцей епізод, а там дві статті, які ми саме звинувачуємо, зрада і співучасть у розв'язаній веденні воєнної агресивної війни проти України. Так от, з моєї точки зору, з юридичної точки зору, все доказано відповідними доказами, і я переконаний, думаю, це не вплине на вирок суду, що буде обвинувальний вирок. Єдине, що от з юридичної складової, як колишнього слідчого, вирок було б справедливо в усіх відношеннях зачитувати відносно двох осіб. А друга особа хто? Це Володимир Путін, президент Російської Федерації, от, які у співучасті із Віктором Януковичем розв'язали проти України воєнну агресію, от, агресивну війну, як вона називається в кримінальному кодексу, от, і вчинені інші злочини. Ви знаєте, ми говоримо про те, що зачитують вирок Януковичу, і цей вирок буде виконано заочно, без присутності Януковича. Хіба можемо це назвати юридичною справедливістю чи історичною справедливістю? Можна привести вам десятки прикладів. Ну, я знаю, що таке було в історії, але... От, і да, це юридично... Добре, ти не винуватий. Приїдь в Україну, тобі буде забезпечення, особиста безпека. Давай свідчення в суді, вимагай проведення тих чи інших слідчих чи процесуальних дій, ну і тоді доказуй, що ти не зрадник-втікач і не причетний до вчинення тих страшних кровавих злочинів проти мирних демонстрантів на Майдані. Я так от дивлюсь. У моїй практиці були випадки. І я дякую Богу, за це так трапилося, що 3-4 справи було, коли обвинувачені, вибачте, мовчали, як риба об льод. А мене вчили гарні вчителі кримінального процесу на юридичному факультеті, світла пам'ять Дмитро Спиридонович Сусло. От. Я зібрав докази без їхньої участі, без їхньої, при їхньому мовчанні, і суд виніс вироки. Так, це були злочини кримінального характеру, розбійницькі напади, крадіжки, там, нанесення тілесних ушкоджень, так. Але тут тобі предоставляли справу, не раз до тебе зверталися, я вже не кажу за відеоконференції, на які тебе запрошували. І коли я чую от деякі речі, от, ну, знаєте, от цинічно-політичного характеру від сторону від юриспруденції. Ну, повірте, мені як юристу становиться трошки смішно за такі коментарі. Скажіть, будь ласка, тут практичне питання. В які країни після цього вироку Янукович може поїхати? І так, вирок вступає в законну силу. Уявимо, так. Уявимо, так. Він являється громадянином України. Хоча за моїми... Невідомо, може вже і Росії. Я знаю, за моїми даними, уже являється громадянином Російської Федерації. З багатьма європейськими країнами у нас заключений договір про правову допомогу, в тому числі в питаннях екстрадиції. І тут два моменти. Якщо він тільки громадянин України і буде об'явлений міжнародний розшук по лінії Інтерполу як засуджений, поставити питання правовидачу, але якщо він є громадянином Російської Федерації, то російська сторона буде настоювати на тому, що не мають права видавати, тому що не є громадянином Російської Федерації. Ви знаєте, що Януковича Господь Бог уже покарав, і так страшно, що, можливо, хай думають про це майбутні і нинішні політичні діячі, керівники, про що я попереджав ще у листопаді 2014 року. Те, що трапилося, прости мене, Господи, з молодшим Віктором Януковичем. Давайте наберемося терпіння і будемо чекати все-таки, чим закінчиться цей вирок. Добре. У нас просто ще багато тем, я хочу на інше переключитися. І наступна тема, вона також дотична до теми російської агресії, але буде вона стосуватися агресії в Азовському морі. Сьогодні парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію про загострення в Азовському морі Керченській протоці. За проголосувало 103 депутати, проти троє, 16 утрималися, але в документі вирішили не згадувати термін військовополонені. От ваша оцінка цієї ситуації і ваше ставлення до такого аж занадто політично коректного формулювання в документі? 4 роки роботи в парламентській асамблеї Ради Європи, будучи в 3 комітетах – політичному, юридичному і з питань міграції, а юридично був під головою з питань боротьби з міжнародним тероризмом, так? Це просто стиль і характер от такої роботи західної дипломатії, ну і
Європарламенту, парламентської сесії Ради Європи, про ОБСЄ я взагалі мовив, та в чому числі Організація Об'єднаних Націй, де я брав участь в роботі від імені ПАРЄ у складі делегації. Так от, мене формулювання, які записані в резолюції ПАРЄ, цікавили в першу чергу з точки зору юриста. І то, що цієї фрази немає військовополонені, але є посилання на резолюцію, от, Женевську резолюцію про військовополонених і правила поведінки з ними. Ви розумієте? І це все. Це достатньо. Бо там все розписано. І коли наших героїв-моряків взяли в полон, буквально на другого дня, ми це з вами говорили, це було опубліковано в пресі і в інтернеті, в мене було звернення до того, до них, що вони, на них не розповсюджується російська юриспруденція, вони не можуть ні бути ні обвинуваченими, от, ні підсудними по законодавству Російської Федерації, відповідно до Женевської конвенції про військовополонених і правила поведінки з ними 1949 року, вона вважається третя, вони являються військовополоненими, і я розписав, як повинні себе вести. Саме головне, тобто, якщо навіть цього формулювання немає, є посилання на Женевську конвенцію, указано все, вони, механізм працює. Це, ну, так пишеться юридичною мовою. Ясно. От. Ми привикли от вживати от слово, так? От, ну, скажімо, військовополонені. А уявіть ситуацію, записали слово військовополонені, а посилання на Женевську конвенцію немає. А трошки різне є трактування цього. До речі, Російська Федерація не ратифікувала Женевську конвенцію про військовополонених. Правда, в них є внутрішнє законодавство про військовополонених. Якщо, яке значення, коли було прийнято? Радою Народних комісарів Радянського Союзу, коли йшла Друга світова війна. Але воно вважається у них законом. Воно дуже похоже, майже ідентичне із Женевської конвенції. Тому, як би росіяни не крутилися, вибачте, ви по своєму національному законодавству наші полонені військово-моряки являються військовополоненими. Дивіться, ви мені перед ефіром нагадали, що в 2008 році ви були ініціатором позбавлення Росії права голосу у ПАРЄ за військову агресію проти Грузії. 2008 рік. І от зараз фактично українська делегація в ПАРЄ бореться за те, щоб російська делегація не відновила там свою роботу. Складається таке враження, що от з 2008 по 2019 десятиліттями одна й та сама ситуація в Парламентській асамблеї Ради Європи. Нічого не міняється. Це називається європейська дипломатія. Чи як? Та ні, та ви знаєте, багато складових. Ну, перше, воєнна агресія ядерної держави, члена Радбезу Російської Федерації проти маленької, але гордої суверенної Грузії, західний світ проковтнув. І не було такої реакції світової спільноти, парламентської асамблеї за виключенням прийнятих резолюцій визнано, що Росія агресором, Європарламенту, міжнародних судів, в Організації Об'єднаних Націй, в Сполучених Штатах Америки, Канаді, от такого, як після агресії. Якби тоді ще міжнародна спільнота жорстко, або, скажімо, не жорстко, більш наполегливо поступила, зараз була інша то ситуація. Була б, і, можливо, навіть справа не дійшла до війни Росії проти України. Тоді ж, захищаючи Грузію. І два слова просто скажу, пані Лариса. Грузинський народ повинен все життя дякувати трьом-п'ятьом керівникам Східної Європи, президенту України Віктору Ющенку, покійному Леху Качинському і трьох керівникам прибалтійських республіках, які 12 серпня 2008 року, поїхали туди, воюючи Грузію. Да, приземлившись у Азербайджані, а там на машинах у Грузію, виступили назад, російські танки зупинилися від Тбілісі в 20 кілометрах. Так от, якби тоді світ зайняв таку позицію, як зайняли от лідери п'яти східноєвропейських країн, повірте б, можливо б навіть і не було б російської агресії проти України. А тепер дивіться, який тонкий момент. Я згадую ті часи, бо ми в той час також працювали в режимі інформаційного марафону і фактично в прямому ефірі відслідковували ті всі воєнні процеси. Михайло Саакашвілі, президент Грузії, на з'їзді Юлії Тимошенко висловлює свою підтримку. Пані Ларисо, як можна пояснити? Пані Ларисо, відповім на запитання. Та буквально ж десь місяць до цього я був у прямому ефірі ЗІК, де показували документальний фільм, де він категорично виступав проти і
називав не зовсім приємні для неї слова, і що вона не може бути місією порятунком України, і така зміна процесу. Не знаю, що ним керувало. Як ви це пояснюєте? З чим це пов'язано? От після цього я не жалію, після цієї заяви, те, що я робив із своїми колегами вперед, підтримуючи Саакашвілі як президента тоді, а саме головне – грузинський народ, захищаючи, підтримуючи від російської агресії. Але, знову ж, назвемо речі своїми іменами. Юлія Володимирівна не засудила, як прем'єр-міністр, хоча до неї звертався Віктор Ющенко, як президент, воєнну агресію проти Грузії, а по суті стала на підтримку Путіна і Російської Федерації. Фракція її у парламенті, як я не просив, бо був членом фракції, не підтримала проєкт постанови фракції нашої України, де Віктора Ющенко, засудження російської агресії проти Грузії, не вчинила тих заходів, які прийняла Рада національної безпеки оборони України, що повинен зробити Кабінет міністрів, яке очолене, щоб блокувати не виходить Чорноморський флот Росії із Севастополя до Грузії і так далі. Практично стала на захисті підтримку військової агресії російських терористів. І от така от зміна позиції, це політично, навіть якщо ти екс-президент Саакашвілі, я не знаю, чим пояснити. Не хочу, от в догадках, чи, можливо, пообіцяла посаду прем'єр-міністра після перемоги. Не знаю, от не хочу навіть гадати. Я скажу одну річ. Дорогі українці, скільки вас можна дурити, вішати на вуха італійське блюдо локшину, зомбувати, щоб ще отак черговий раз вірити такій особі, такій неправді, не хоче вживати слово цинічній брехні. А що ж було на з'їзді, коли їй заявили, що підтримують колишній секретар НАТО і ще якісь керівники Європейського Союзу, а зараз вони спростували це і заявили, що вони таке не підтримали. Українці, прокиньтеся до виборів від цього дурману, зомбування, політиканства і популізму, яке на сьогоднішній день вже звучить з боку Юлії Тимошенко за скільки років, бо завтра прокинетеся після виборів, а Україна буде сателітом Російської Федерації. Давайте облишимо цю тему для роздумів для українців, до яких ви звернулися. Вчора була хороша подія, 90 років відзначав патріарх Філарет, почесний патріарх Філарет Православної Церкви України. Ви бачили це наживо, ми транслювали цю всю подію в ефірі. І я хочу, щоб ми разом з вами нагадали ті слова, які сказав Філарет про Донбас і Крим. Давайте послухаємо. Донбас повернеться так само, як і Крим повернеться. Але в це треба вірити і бути переконаним в тому, що так буде. Тому що воля Божа така. Кінечна перемога буде наша, бо правда з нами і з нами Бог. Дуже багато вчора говорив Філарет про те, що віра має бути всередині України, всередині людини, всередині України, вона має бути безапеляційною, от і тільки тоді буде перемога. Але це прекрасні слова, вони надихаючі, але є інші слова про плани Путіна щодо захоплення України. Три варіанти. Три варіанти, так. І про це розповів Укрінформу голова служби зовнішньої розвідки Єгор Божок. Тобто це не просто якась там заяви експерт. Перше, це на що планує Росія. Вибори. Так, реванш на виборах. Друге, це дестабілізація всередині країни. Контрольований хаос. Так. І третє, це відкрита пряма війна. Пряма агресія. Що ви скажете? Ну, хочу подякувати колезі, те, що сказав правду. І проінформував, проінформований, значить, попереджений, і може вживати заходи. Бо коли наслухаєшся наших політиканів, і в кавичках політтехнологів, експертів, котліки, як саме, аналітиків, да, то можна так сказати, або зумазійте, або треба в ульох ховатися. Тут чітко конкретна постановка. І десь місяців 8 чи 9 на основі аналітики я робив цей прогноз. Це підтверджено, це так. Ось чому важливі
і на кону поставлені на президентських і парламентських виборах збереження української державності, її незалежності і європейський вибір України, вступ, шлях в НАТО і в Європейський Союз. І чому в такій послідовності? Вибори, потім контрольований хаос, не получається, можливо, військова агресія, яка планувалася, це ми з вами говорили в ефірі, пробиттям сухопутного коридору, коли була відкрита військова агресія, напад на наших моряків біля Керченської протоки. Це дуже добре сказано, ми повинні готуватися. От. І я ще раз хочу сказати, хочу подякувати за цю об'єктивну інформацію, яку надав голова Служби зовнішньої розвідки. Тепер відносно те, що сказав святіший, блаженніший Філарет. Мендоля з ним звела у жовтні 1991 року, коли він вперше заявив і провів синод, де підписали всі керівники церкви, що Україні, як раз вона отримала незалежність, повинна бути незалежна українська автокефальна соборна православна церква. Я знав, що буде далі розвиватися. Я до нього прийшов зі своїм колегою Анатолієм Єрмаком. Я тоді ще працював в МВС, викладачем в вищій школі МВС, зараз Національної академії внутрішніх справ. А Анатолій Єрмак був кадровим офіцером СБУ. І ми знали, що навколо розвиватися. І ми прийшли і запропонували Філарету нашу підтримку, нашу допомогу. І попросили, якщо він приймає щиро нас, як членів спілки офіцерів у цьому напрямку, він нас благословив. Я до цього часу зберігаю, знаєте, простенький хрестик і така чорна ниточка, і іконка, я Григорій, так? І святого Григорія, а Анатолію він дав Анатолію. Колись буде час, після виборів, бо зараз немає часу до цього. Я розкажу вам всю цю історію. І подальші всі 27 років разом. Анатолій Єрмак не дожив до цієї історичної часової моменту отримання Томасу. Але я вам скажу одну річ. Господь Бог посилає людей такої історичної постаті, і нам повезло, як Філарета, чи В'ячеслава Чорновіла, чи Левка Лук'яненка, чи Степана Хмару, от, чи Ліну Костенко, чи Ніну Матвієнко, ви розумієте, чи Анатолія Поламаренка, розумієте? Те, що от, вибачте, аж мурашки по кожі, дух, бо дух – це ж спроможність перемагати, віддати себе жертовно. І обіцяю пані Ларису годину чи півгодини розказати, ви знаєте що, ну я війська людина, бачив смерть, поранення, забиття, контузії, травми, все остальне, ну це таке, але це не те. Коли ми пережили чорний вівторок в липні 1995 року при похованні, як ОМОН бив вірян, священників, депутатів, Анатолію Єрмаку досталося дубинками, хоч він депутат, підполковник Служби безпеки, і те, що ми чули на матерщину омонівців, я цього ніколи не вибачу, чисто морально. Кучмі і його главі адміністрації Табачнику, які віддали наказ силовим варіантом розігнати цю мирну похоронну процесію, а Кучма ще й з Києва поїхав, щоб, так сказати, відмазатися. Ми після цього зустрічалися з Філаретом. Ну, можна уявити от духовний стан пані Лариса. А він каже: хлопці, це нас Господь укріпляє. Треба рухатись далі. І давайте цими словами завершувати. Однією фразою завершую. Порошенко у своєму привітанні до дня народження порівняв його там із Йосипом Сліпим, другим священником, а я в своєму матеріалі порівняв його з Андрієм Первозванним, який сіяв віру, християнство на парах, ще не було Києва. І так 27 років сіяв Філарет, щоби ми отримали незалежну українську православну церкву. Дякую, пане Григорію. Григорію Мельченко, народний депутат України, 1-6 скликань був у мене в студії. Такими словами закінчуємо першу годину інформаційного дня. Після новин продовжимо. Дочекайтеся.